Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про масштабний проєкт Поліської залізниці, який тривав в кінці 19-го, на початку 20-го століття. Відомо, що на побудову залізниці по непрохідному Поліссі було затрачено мільйони рублів тогочасних грошей. Для чого будували залізницю? Перш за все для того, щоб сполучити міста, села і транспортувати ліс з Полісся до Європи. Це відбувалося в дуже важких умовах, в умовах бездоріжжя, боліт. І було задіяно кілька тисяч місцевих мешканців, інженерів із цілої Російської імперії. Цей проєкт був дуже дороговартісний. Він тривав із 1882 року по 1907 рік. На світлинах ми можемо побачити Поліські річки, човни місцевих мешканців, поліщуків, які просто вражені тим, що відбувається на їх території. Хочу сказати, що проєкт був реалізований, і до цього часу на Поліссі знаходяться ці залізниці. На території Рівненської області вони вже частково використовуються як туристичний продукт. Відомо, що на Волині дані залізниці проходили до міста Ковель. І також там є залишки цієї залізниці, яка була зведена в кінці 19 століття. Автором даних світлин є інженер, який також перебував під час будівництва. Його ім'я Микола Демчинський. Саме він зробив ці фото, розфарбував і буквально кілька років тому їх вдалося розшукати. Хочеться сказати, що для того часу таке будівництво воно було не лише затратним, а й, по суті, унікальним. Тому що приходилось це все робити у дуже важких умовах. І тому будівництво затягнулося на кілька десятків років. На світлині ми можемо побачити парохотяги. Їх всього на залізниці було близько 70. Усі вони транспортували не лише ліс, а й різні продукти, і використовувались також у військових цілях. По суті, дана залізниця, вона виконувала і стратегічне таке значення для регіону. Вона сполучала і в разі війни також на ній можна було транспортувати військових та техніку. По суті, даний проєкт Поліської залізниці став основою до того, що було закладено перше залізничне полотно на Волині. І саме тому, що залізниця проходила через Ковель, сьогодні це місто є одним із вузлових центрів залізниці на території Волині і навіть більшим, ніж Луцьк. Завдяки цій залізниці також відбулось сполучення із європейськими країнами і до Волині привозили різні товари цінні, які раніше не могли доставити. Тому цей проєкт є не лише масштабним, а й стратегічним для 19 століття і показує, на якому рівні тоді були технології, на якому рівні тоді було будівництво, і є дуже показовим. До речі, в Білорусі є спеціальний музей, присвячений Поліським залізницям. Я думаю, що це гарна ініціатива, і, можливо, на Волині він теж, зокрема в Ковелі, також з'явиться. З вами була рубрика «Ретро Волинь». До нових зустрічей!